Вітання, вівторок, 20:15, в ефірі телеканалу РТБ, програма «Громадська приймальня». Якщо ви плануєте придбати квартиру чи будинок, зареєструвати підприємницьку діяльність, чи маєте що спитати про роботу ЗАГСів, телефонуйте 23-00-16 і отримуйте компетентні відповіді з перших уст. Сьогодні ви також дізнаєтеся, чи потрібно вистоювати довгі черги, очікуючи переоформлення права власності, які документи слід готувати заздалегідь, аби омріяне майно не змусило вас витрачати зайвий час та гроші. Про це ми поговоримо протягом найближчої півгодини. Гість нашої студії Тетяна Кичета, начальник реєстраційної служби Головного управління юстиції у Рівненській області. Вітаю вас, пані Тетяно. Реєстраційна служба була створена раніше, але практично з нового року почала свою діяльність. Багато було організаційних моментів. Що за цей час уже зроблено? Реєстраційна служба була створена указом президента в рамках адміністративної реформи від 10 грудня 2010 року. Указом президента від 6 квітня 2011 року створена Українська державна реєстраційна служба. І 1 жовтня 2011 року створена така служба на теренах нашої області. І глибоко помиляються ті, хто каже, що вона почала працювати з 1 січня цього року. Ну, реально з 1 січня, чекайте, з 1 січня цього року почав працювати реально, приймаючи громадян, один лише із 4 напрямків. Три інших напрямки почали працювати з 1 жовтня 2011 року. Як-от, реєстрація актів цивільного стану. На жодну хвилину не припиняв свою роботу цей відділ. Він працював як в Міністерстві юстиції, так і перейшовши в Укрдержреєстр. Легалізація об'єднаних громадян, політичних партій об'єднаних громадян. Переходу цього громадяни наші не помітили. Один день це було в Міністерстві юстиції, на другий день це вже функції були Укрдержреєстру. І пересічні громадяни навіть цього не помітили. Так сталося, що з реєстрацією речових прав відтермінували цей напрямок роботи закону, введення в дію закону на один рік. Але, ну, як кажуть, сталося, як сталося. І не буває нічого гіршого від того, що відбулося. За цей рік наші державні реєстратори вивчили досконало законодавство. Набули навики в роботі в реєстрах. Тому що я от навіть от десь із жахом в кінці 2011 року думала над тим, що без навиків роботи в реєстрі, як буде це все відбуватися. На сьогодні, слава Богу, цей напрямок працює без явних збоїв. Звичайно, можливо, десь ще людський фактор спрацьовує, але всі державні реєстратори навчені, всі знають законодавство, всі вміють працювати в реєстрі. І це якраз і є отой момент, який дає можливість сьогодні 62 реєстраторам на теренах нашої області прийняти і розглянути майже 17,5 тисяч заяв за 4 місяці. Ви тільки уявіть собі, на яке навантаження на цих людей сьогодні. От що цікаво, що на початках от саме цієї роботи, про яку ви говорили, дійсно були проблеми і кадрові, і розміщення, і роботи в нових програмах. Скажіть, чи сьогодні будуть продовжуватися ця робота навчання нових реєстраторів? Чи ви потребуєте розширення? Чи будуть отримуватися нові ключі тим людям, якщо, наприклад, хтось прийде до вас новий у відділ? Ну, будемо так казати, у нас служба вже сформована в цьому напрямку, в реєстрації речових прав. Основна маса людей пройшли конкурсний відбір ще на початку 2012 року, а то й в кінці 2011 року. Тобто вони мали час для підготовки до роботи. Сьогодні це кваліфіковані працівники, оскільки вимога законодавства до державного реєстратора – це як вища юридична освіта, як мінімум 2 роки стажу юридичної роботи. Без цієї кваліфікації до нас не потрапив жодний державний реєстратор. Тобто, ізначально вони вже приходили кваліфікованими працівниками. А от навики роботи в реєстрі цього вже набували протягом 2012 року. І організаційні моменти на початку в січні виникали. Там, як організувати краще прийом? Можливо, і тут були якісь трошки черги більші. Поки організаційні навички роботи з громадянами люди набули. Безпосереднього прийому.
От, але на сьогодні і ця проблема, я думаю, вирішена. У нас, наприклад, в місті Рівне працівники головного реєстраційної служби, відділу речових прав головного управління юстиції реєстраційної служби чергують 3 дні на тиждень у місті Рівне. Вони надають консультативну допомогу. У нас є сторінка на Фейсбуці, у нас працює Скайп. І якщо люди звертаються, ми оці всі електронні засоби використовуємо і надаємо консультації. Дуже багато у нас працює гаряча лінія. По телефону гарячої лінії дуже багато відповідей. У нас постійно чергує людина і дають відповіді і консультації по телефону. А ви згадали трошки про черги. Я пам'ятаю, на початку року це було взагалі таке трошки, як нагадувало, трошки якийсь такий не зовсім організований, тому що всі вчилися. Чи є ще на сьогодні таке явище, як черга? І скажіть, от чи багато часу займає сама процедура реєстрації цих майнових прав? Так. Ну, в нашій області таких великих черг не було, як показували по телебаченню в інших містах. Тому що у нас всі відділи, як правило, розташовані в зручних для громадян місцях. Наприклад, в місті Рівне це на Шевченка 45, приміщення БТІ, що громадяни знали, куди треба йти. Рівненський район знаходився спочатку в обласному БТІ, тепер вони знаходяться на Віденській 10, там, де був відділ Державного земельного кадастру. Тобто жителі району знають, куди теж, де це знаходиться. Проблем з цих немає. У нас ведеться прийом громадян щоденно і протягом всього дня. Організація проведена, що, наприклад, до обіда приймають документи, після обіда видають документи. Але прийом громадян проводиться протягом всього дня. Просто не можна змішувати потоки людські, які здають документи, які хочуть отримати консультативну допомогу. І тим людям, які вже приходять, яким не треба в черзі стояти, в яких готове все, їм треба зайти до державного реєстратора, хвилин 10-15 потратити на те, щоб розписатися, отримати документи, коли вже їхні права зареєстровані. От скажіть, будь ласка, на сьогодні вже реєстр формується, це абсолютно новий реєстр. Ви згадували про БТІ. Наскільки я розумію, ви не є його правонаступниками, і той реєстр, який формував БТІ, це був зовсім інший реєстр. Сьогодні дуже багато людей, коли стало питання про те, що будуть оподатковуватися нерухомість, вхопилися за голову, а як же ця інформація? Насправді, ми повинні їм пояснити ще раз, що це буде інформація подана тільки та, яка є сьогодні в новому реєстрі. БТІ повинно, люди повинні самі звертатися, якщо вони хочуть платити той податок і вносити інформацію в реєстр. Ну, про податок вам більше розкажуть податківці. Ми не про податок, ми про реєстрацію. А Державний реєстр речових прав на нерухомість формується за заявничним принципом. Якщо особа не звернулася із заявою про реєстрацію в цьому реєстрі, ми не можемо її зареєструвати, її права. Оскільки закон не має зворотньої сили, то всі правовстановлюючі документи, які були видані на час видачі цього правовстановлюючого документу, чинні, і ніхто, і держава гарантувала це громадянам, коли вчиняла ці правовстановлюючі документи. Реєстр власності, який вели до 1 січня органи БТІ, це як одна із складових нашого реєстру речових прав. Але він на сьогодні знаходиться в пасивному стані. Тобто ми можемо переглянути інформацію, яка в ньому знаходиться, можемо її використати, тому що одним із правовстановчих документів, які надають нам громадяни і для реєстрації речових прав, це є свідоцтво про право власності. Отже, що право громадянина вже власності зареєстроване. Йому треба речове право зареєструвати в нашому реєстрі. Тобто оцей момент права власності вже він минує. Ми цю інформацію витягуємо з іншого реєстру, того, який в пасивному стані. І при цьому громадянин вже не сплачує державне мито державі, оскільки його право власності вже зареєстроване. Якщо право власності не зареєстроване, тоді сплачується державне мито. А якщо право власності вже зареєстроване, то сплачується тільки плата за витяг. І тут цей заявочний принцип формування нашого реєстру якраз і дає підстави говорити про те, що інформацію на той податок, про який ви говорите, з цього реєстру можна подати тільки ту, яка в ньому є. Якщо її немає в цьому реєстрі,
то, вибачте, її ніде взяти. Тобто, грубо кажучи, отих 17 тисяч заяв і ці 17 тисяч реєстрацій. По нашій області. Так, по нашій області. Ну, будемо говорити так, по нашій області не 17 тисяч. У нас є ще спеціальні суб'єкти, як державні реєстратори-нотаріуси. І в нашій області державні нотаріуси за 4 місяці розглянули 919 заяв. Приватні нотаріуси розглянули майже 5 тисяч заяв, 4952. Тобто, на сьогодні по нашій області розглянуто 23 тисячі з половиною заяв всіма державними реєстраторами, як державними реєстраторами Укрдержреєстру, так і спеціальними суб'єктами, державними реєстраторами-нотаріусами. В даному випадку дуже важливим є конфіденційність цієї інформації. Така кількість людей мають доступ до цієї інформації. Чи, наприклад, ваша установа має якісь контролюючі функції відносно приватних інших нотаріусів? Чи кожен сам по собі? Яким чином сьогодні зберігається конфіденційність? Ну, по-перше, ми не можемо втручатися в роботу нотаріусів. Ми не є їх кураторами і контролювати їх ми не маємо права. І взагалі кожен державний реєстратор, відповідно до закону, це є процесуальна особа. Ніхто не має права втручатися в прийняття його рішення. Якщо він приймає рішення про державну реєстрацію чи про відмову у ній, то ніхто не може на нього вплинути. Він сам відповідає і в суді, і крім за свої дії. Ми контролюємо державну реєстрацію, яку вчиняють державні реєстратори Укрдержреєстру. Але передивитися і ті справи, які готують нотаріуси, ми можемо, тому що у нас є контролюючий доступ у працівників речових прав реєстраційної служби Головного управління юстиції, є контролюючий доступ до реєстру. Стосовно конфіденційності, інформація, яка міститься в реєстрах, вона є конфіденційною відповідно до закону. Далі у нас діє в Україні закон про захист персональних даних. І отримати інформацію з реєстру досить складно. Право на цю інформацію має обмежене коло осіб. І щоб подивитися інформацію в реєстрі, потрібно обов'язково зайти в цей реєстр. Щоб зайти в реєстр, кожен державний реєстратор, чи спеціальний суб'єкт нотаріус, чи хто має контролюючу функцію, кожен має свій логін і свій пароль. Якщо логін надається виготовлювачем ключа, то пароль особа, якій надано цей доступ, собі зазначає сама. І крім цієї особи, цей пароль ніхто не знає. Тобто, якщо особа зайшла під своїм логіном, під своїм паролем в реєстр, то все, що вона там робить, можна відслідкувати. Якщо навіть якась інформація випливе, що десь хтось заявить про те, що розголошена, хоча я думаю, що в таких випадках на теренах нашої області немає і не буде, то відслідкувати, хто цю інформацію шукав і коли, і навіть до секунди час, немає ніякої складності. Пані Тетяно, ну і ми проанонсували на початку нашої передачі те, що ми скажемо людям, як їм правильно оформити, які документи потрібні, які вимагаються, щоб вони даремно не ходили по 10 разів, спочатку на консультації, потім на уточнення, а потім ще кілька разів з помилковими якимись паперами. Як правило, люди приходять на консультацію, звертаються на гарячу лінію, як я вам вже казала. Ми по електронних носіях консультуємо людей. Для всіх перелік документів один. Документ, що засвідчує особу, це паспорт. Ну, документ і ксерокопія його, як правило, треба. Відповідним чином засвідчена. Це паспорт громадянина України, документ, який підтверджує... ідентифікаційний код. Ага. Картка обліковця податку. Обов'язково. Далі. Правовстановлюючий документ. Документ, який підтверджує право власності на це майно. Якщо це нерухомість, то і документ, який підтверджує право власності або право користування землею, на якій знаходиться це майно. Квитанцію про сплату державного мита і квитанцію про сплату плати за витяг. Розумієте, це такі загальні документи, які треба. В кожному конкретному випадку, дивлячись від того, яке право реєструється,
Там може бути якісь нюанси. Це вже безпосередньо на прийомі громадянину розкажуть, чи можна звернутися на гарячу лінію, чи можна звернутися по скайпу, чи можна звернутися на сайт. Я, до речі, хочу зазначити глядачам, що на сайті Головного управління юстиції у Рівненській області є така сторінка, як реєстраційна служба. Там є всі перелік всіх документів, які необхідні для реєстрації. Там є зразки квитанцій, які треба оплачувати по всіх районах, тому що, як ми знаємо, що реєстрація права власності на нерухоме майно відбувається за місцем знаходження майна. Це вимога закону, і вона обов'язкова. І, відповідно, квитанції на оплату, всі казначейські рахунки відповідно по відповідних районах. Все це є на сайті Головного управління юстиції у Рівненській області, реєстраційна служба, сторінка. Також там є Facebook сторінка, на яку можна написати свої запитання, і ви отримаєте відповіді. Там також є сторінка Skype, позначка Skype. Ви можете звернутися до Головного управління юстиції реєстраційної служби по цьому скайпу і у формі відеоконференції отримати консультацію. Пані Тетяно, ну і таке, скажімо, важливе питання, скільки все це буде коштувати? Тому що ми знаємо, що нотаріальні послуги коштують не дешево, а як сьогодні держава дбає про економічні інтереси своїх громадян? Визначено сталі ставки, визначені оплати, визначені постановою Кабінету міністрів. Всі ці розрахунки пройшли експертизу в Міністерстві фінансів. І реєстрація речового права, право власності, державне мито – 119 гривень, плата за витяг – 120 гривень. Інше речове право – державне мито – 51 гривня, плата за витяг – 120 гривень. Інших платежів у нас не буває. От скажіть, це, звичайно, є така практика, всі нюанси врахувати абсолютно неможливо, і коли запроваджується нова служба, діють нові закони, виникають такі нюанси, якісь міжзаконні неузгодженості. Чи є сьогодні у вас такі проблеми, які ви не можете вирішити через те, що десь законодавство не стикується? Є. Наприклад, якщо договор оренди земельної ділянки укладений до 1 січня, і якщо хтось хоче його розірвати, у нас його розірвати ми не можемо. Процедури нема розривання цих договорів оренди, тому що державна реєстраційна служба не є ні правонаступником БТІ, ні правонаступником державного держземагентства, коли вони реєстрували ці земельні договори. І розірвати практично договір оренди. Зараз над цим законодавці, наскільки я знаю, працюють, і я думаю, що це питання буде вирішено. Є ще така проблема у нас, як виконання рішень судів про внесення змін у правостановчі документи, видані відповідно до реєстру на право власності. Цей реєстр знаходиться в пасивному стані. Він не може ні наповнюватись, ні змінюватися. Власник майна повинен зареєструвати майно в нашому речовому реєстрі і тоді тільки виконати рішення суду. Тобто на сьогодні практично виконати це рішення суду неможливо. Оце проблема велика для нас. Як ви вважаєте, чи сьогодні є проблеми якраз в земельному аспекті, тому що земля – це теж нерухоме майно, так, і ви так само абсолютно на повних правах займаєтеся нею? Так, земельна ділянка – це є об'єктом нерухомості, відповідно до закону речових прав. Річ у тім, що проблем таких немає. Є чітко визначені. У нас з 1 січня війшло в дію кілька нормативно-правових актів, які закон про розмежування земель державної і комунальної власності війшов в дію, закон про земельний кадраст війшов в дію і закон про реєстрацію речових прав. Ці всі закони між собою взаємопов'язані. І земельні ділянки, речові права на земельні ділянки реєструються. Якщо є державний акт на землю, це вже встановлено право власності, це є правовстановлюючий документ. Якщо реєструється земельна ділянка, то відповідно має бути
органом місцевого самоврядування затверджено проєкт землеустрою і земельна ділянка зареєстрована в Державному земельному кадастру, і в людини на руках має бути витяг з Державного земельного кадастру. І з цим витягом і з рішенням громадянин звертається до реєстраційної служби і реєструється право власності на це майно. А як от зараз іде рух земельних, скажімо так, торгів, земельних зміни власників землі? Про зміну власників землі я вам не можу про це сказати. Ну, принаймні те, що... Тому що все, що стосується відчуження зміни власників, цим займаються у нас спеціальні суб'єкти, нотаріуси. А реєстрація первинна земельних ділянок у нас іде дуже активно в нашій області, оскільки у нас багато орендарів землі. І, відповідно, їм кожну передпосівною треба укладати договори оренди землі. А договор оренди землі на сьогодні реєструє наша реєстраційна служба. І допоки не зареєстровано первинне право в нашому реєстрі, ми не можемо, відповідно, зареєструвати договор оренди землі. То дуже велике навантаження на державних реєстраторів. Я би сказала, що левова частка із цих 17,5 тисяч заяв, левова частка – це заяви на реєстрацію земельних ділянок, паїв оцих, що були колись видані людям. І далі вже заяви на реєстрацію договорів оренди цих паїв. Ну, я думаю, що ще велика частка до вас не дійшли людей, тому що багато дуже цих актів. Ну, так, багато людей не дійшли, але ми і не можемо, ви зрозумієте, 62 реєстратори на всю область. Це досить мало людей, і якщо 17 тисяч з половиною заяв розглянули цих 62 реєстратори, я вже говорила, що навантаження дуже велике. І... Законодавець навіть і нас десь захистив. В нас же закон немає зворотньої сили. І люди, допоки їм не треба вчиняти якусь дію з відчуження майна, вони не використовують своє право на реєстрацію. Тому що в них є правостановчий документ, є державний акт на землю, є в них свідоцтво про право власності на нерухомість. І їм немає потреби вчиняти, реєструвати в нашому реєстрі. Коли прийде час чи спадщину оформляти, чи дарувати, чи відчужувати це майно, звернуться чи до нотаріуса, чи до нас. А пані Тетяно, сьогодні дуже така цікава ситуація, коли нова служба, відповідно, вона поповнюється якимось документами, законами, рухається все життя вперед. От які ви очікуєте? Я знаю, що нові закони вже прийняті Верховною Радою, які полегшать саме державним службам життя. Розкажіть детальніше, чого це вони будуть стосуватися? Ну, на тому тижні Верховною Радою прийнятий закон про внесення змін до деяких законодавчих актів, в яких вирішено питання для земель державної комунальної власності. Там спрощена процедура оренди, реєстрації договорів оренди, відмінена плата для держави і для органів місцевого самоврядування, відмінена плата за витяг оцих 120 гривень, що на сьогодні для бюджетів місцевих рад і для держави досить накладно. І цей закон прийнятий Верховною Радою, але ще поки що не підписаний президентом. Він набуває чинності з дня опублікування. Як тільки він буде опублікований, то я думаю, що у нас роботи збільшиться. Тому що там, де вже не треба платити, то органи місцевого самоврядування будуть активніше це робити. І з 1 липня до вас теж переходить нова галузь, державна реєстрація юридичних та фізичних осіб. Скажіть, чи це буде, ми знаємо, що є сьогодні реєстратори, які цим займаються, чи вони автоматично перейдуть до вашої служби, чи теж тут чекають серйозні зміни? Ну, автоматично нічого не робиться, все потребує великої організаційної роботи. Сьогодні саме і проводиться така організаційна робота по забезпеченості безперервності процесу реєстрації юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців, оскільки ми знаємо, що на цих реєстраторів теж дуже велике навантаження. 15 травня прийнята постанова Кабінету міністрів по забезпеченню, організаційному забезпеченню.
17 квітня теж прийнята постанова Кабінету міністрів про організаційному забезпеченню. Внесені зміни в закон про в частині державних реєстраторів, оскільки ми знаємо, що до введення в дію цього закону, який на сьогодні діє про реєстрацію юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців, до державних реєстраторів не було вимоги вищої юридичної освіти, була вимога вища освіта. В цьому законі визначена юридична освіта, але ми не можемо поступитися тими людьми, які цим займалися, які є практиками, які досконало знають свою роботу, вони знають реєстри, вони знають діловодство, вони знають весь закон, можливо, навіть десь і краще, ніж юристи. Тому законодавець пішов на те, що цю вимогу із закону прийняти, що державні реєстратори мають мати вищу освіту, відтерміновано. Тобто ми можемо до себе в службу забрати кваліфіковані кадри. Уже прийнята постанова Кабінету міністрів про передачу штатних одиниць до Укрдержреєстру. І на сьогодні проводиться дуже велика організаційна робота в цьому напрямку, підтвердження переходу реєстраторів. Деякі реєстратори переходять, інші не хочуть переходити на нас. По тих вакансіях, які ми знаємо, що в нас відкриються, оскільки в нас є письмове вже підтвердження, чи люди переходять до нас чи ні. Якщо буде вакансія, у нас вже оголошуються конкурси завтра, післязавтра, в найближчих номерах оголошуються конкурси на заміщення цих вакансій. В Укрдержреєстр вимога закону для державних реєстраторів пройти спеціальне навчання, тобто 2 неділі. Бо якщо немає цього спеціального навчання в державного реєстратора, то ми навіть не можемо приймати документи на конкурси. То мала остання група, яка вчилася, це було з 13 травня. Буквально вчора нам надійшов лист, що для тих державних реєстраторів, хто хоче ще до нас подати на конкурс документи, організовано навчання з 3 по 14 червня ще в Центрі підготовки кадрів Мін'юсту. Це навчання коштує 2200 гривень, і хто хоче до нас подати на конкурс документи, зобов'язані пройти це навчання і можуть звернутися в Центр підготовки кадрів Мід'юсту і пройти це навчання. Ну, пані Тетяно, і в нас вже завершується ефір. Я розумію, що сьогодні дуже популярні є якісь електронні черги, електронні реєстри для того, щоб свої права якось... Як сьогодні ця робота у вас ведеться? Чи є такі сьогодні? У нас вже діє електронний запис черги у відділах державної реєстрації актів цивільного стану. Ця сторіночка теж є на сайті Головного управління юстиції, там є відповідна віконка, це запис в чергу. Людині повідомляють, вона надсилає свою заявку, людині телефонують або на електронну пошту, скидають час, коли вона може прийти у відділ, і де її чекає працівник саме в цей час. Єдине, що дуже шкода, що несерйозно до цього ставляться люди. От відколи в нас в органах державної реєстрації актів цивільного стану ввели цю чергу, у нас вже було кілька випадків, коли заявку скидають, а потім, коли цей люди або взагалі не приходять, або кажуть, ми пожартували, ми перевірили, як чи ви правильно, чи ви працюєте. Чи ви працюєте? Так. Ну, бачите, це відмагає час. Можливо, за цей час би державний реєстратор прийняв би когось іншого, людей із живої черги. То хотілося б сказати, що в нас все працює, і попросити, щоб так не жартували. Добре. Таку саму чергу у нас зараз розробляється у відділі реєстрації речових прав. Дуже скоро буде працювати. Дуже дякую, пані Тетяно. Це була передача «Громадська приймальня» на телеканалі РТБ. Залишайтеся з нами.